Поля, поля, лубань, і я нічого не чуваю.
питання. Бажаємо, щоб Господь Бог вас обдарував всім тим, що ви хочете, що ви бажаєте, що Господь хоче вам дати. І щоб в новому році усе вас вдалося. І сім'ями, родинами ми раділи, що ми живемо в нашій славній землі, в Даматі. Ми переможемо в країні. Дякую. Андрійку збирай, а ми йдемо тобі одної чудово. Андрійку збирай, благодаря. Я не буду фіксовувати, ми зараз будемо розглядати, тоді буде знати, що це для себе.
Внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Протягнув програму захисту населення і території надзвичайних техногенних та природного характеру на 2018 рік. Про програму підтримки діяльності відкритості роботи Турківської районної державної адміністрації та фінансового забезпечення для здійснення повноважень делегованих Турківської районної ради у 2018 році. Про програму розвитку сільського і зеленого туризму та підтримки культурно-масових заходів Турківської районної ради на 2018 рік. Наступне про програму витрат на організацію проведення свят, масових заходів районних обласних оглядів конкурсу на 2018 рік. Про умови оплати гарантії голови районної ради та заступника голови районної ради у 2018 році. Наступне про надання дозволу відділу освіти Турківської РДА на безоплатну передачу майна. Про надання дозволу відділу освіти Турківської РДА адміністрації на відкриття додаткової ставки по кожному навчальному закладі для наявності навчального основного комплексу загальної освіти навчальних закладів першого дружбу чи ні. Наступне про внесення змін до рішення 290 про опорний навчальний заклад для наявності навчального основного комплексу. Ви всі знаєте, про що говоримо, ми на президії це питання обговорили. Про звернення до Державної судової адміністрації і звернення до президента та голови Верховної Ради щодо призупинення впровадження дії протеї реформування судового господарства на період 2022 року. У кого будуть ще які пропозиції до даного проєкту? Звернення до суду тут є в порядку. Прошу? Звернення до суду. Я озвучив те, щоб ми мали розмову на президенті. Ми маємо розуміння, що ми робимо. Мирослава Михайловна, будь ласка. Я хочу сказати, що у нашого голови буде ювілей. Круглий ювілей. І хочу запропонувати, щоб ви до дня ювілею, ювілей, який не завжди ми відмічаємо, щоб йому в тому погляді один вклад на таку премію на закінчення нашого року. Ну, у мене просто у мене така пропозиція, щоб внести порядок. Дуже дякую. Але з вашого дозволу я маю право, оце стосується мене особисто, відмовитись. У нас немає просторих признаків, щоб розглядати таке питання. Але за увагу я дуже дякую. Тому порядок денний питання вашого дозволу я ставити не буду. Ставлю на голосування. Немає іншої пропозиції до порядку денного. Нагадую депутатам про можливість повідомити про наявний в них конфлікт інтересів щодо питань, внести до порядку денного пленарного засідання. Депутати можуть повідомити про конфлікт інтересів, як усно, так і подавши письмову заяву. Голові ради запрошувати голосування за питання, в якому депутата наявний конфлікт інтересів. Так що у кого є такі зауваження, будь ласка, письмова оповість. Шановні друзі, проєкт рішення про порядок денний поставлено на голосування з правками, які ми щойно озвучили. В цілому, прошу голосувати. Варабаш. Так. Бугайчик. Так. Галишин. Так. Лавиш. Дуда. Так. Залуга. Так. Зубкович. Іваник. Так. Іжик. Так. Калинич. Так. Шопичан. Костишан. Так. Крис. Дворик. Лабецький. За. Лабецький. За. Вилок. За. Бонюк. За. Так. Малець. Так. Маню. Матин. Мушин. Набоков. За. Нагайко. За. Посовський. Павлик. Так. Барашич. Так. Пиріг. Болханич. Рабінець. Да. Собчак. Да. Сіданич. Да. Сорокін. Да. Хор. Да. Дякую. Да. Дякую.